Вже півроку не ночує у своєму будинку жителька села Степне Запорізького району Людмила Каптьолова. Жінка каже, і досі не може отямитися від того, що пережила під час російського обстрілу, який стався торік, 29 грудня. Біз 5 хвилин час до нас сюди в провулок прилетіла ракета. Проснулася від того, що на кришу щось летіло. Це було дуже страшно. І оця міжкомнатна дверь, яка з веранди летіла на мене, я її відтолкнула, вискочила сюди на поріг, був другий взрив. Я дуже була налякана, я до сих пір у цій хаті не можу. Тоді від обстрілу зазнали руйнувань 15 осель, зокрема й будинок та господарчі споруди пані Людмили. Тут вибило шибки та пошкодило дах. Жінка каже, через страх і досі не наважується сюди повернутися. Днем я ще знаходжусь вдома, там господарство, то там консервація, а на ніч як темніє, просто починається тремор, і дуже я цього боюся. Пройшла курси психолога, вони мені назначили пігулки, я зараз п'ю, я не так уже на повітряну тривогу реагірую. З відновленням будинку пані Людмилі допомагають волонтери Запорізького осередку добровольчого будівельного батальйону «Добробат». 30 грудня вже зранку приїхали оці хлопці, що сьогодні мені ставлять вікна «Добробат». Вони почали знімати весь шифер, який побитий, виносили на вулиці. «Добробат» накрив плівкою. І ще літня кухня в мене не накрита. Сьогодні волонтери встановили Людмилі Каптьоловій 12 металопластикових вікон. Для цього залучили 7 людей. Один із них – Борис Стрельніков. Чоловік розповідає, спочатку повномасштабної війни допомагав розвантажувати гуманітарну допомогу. Потім почав брати участь у розбиранні завалів після ворожих обстрілів. «Добробат» він заснували його на запорізьке відділення десь у грудні місяці. І одразу я опинився в ньому. Є потреба там, наприклад, прибирати щось там або зашивати вікна. Ті самі восстановчі роботи, такі, як зараз ви тут побачили, все це ми так само виконуємо. Побалакали зі старостою, з головою, кому в першу чергу потрібна допомога. У цієї жіночки, да, немає чоловіка, син її знаходиться на фронті, тому, ну, наш обов'язок, в першу чергу, допомагати таким. Сьогодні ДСП змінюємо на вікна. Дар'я Пасічник, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.